Всім привіт! Це «Хроніки війни» з Тетяною Поповою. Сьогодні 36-й день війни, і ми поговоримо про те, що відбувається з захопленими українськими атомними електростанціями з головою «Енергоатому» Петром Котіном. Пане Котін, доброго дня! Доброго Чуєте дня, мене? Тетяна! Да. Скажіть, будь ласка, останні новини про захоплені об'єкти, Чорнобильську зону та Енергодар. Ну, давайте розпочнемо з Запорізької атомної станції. Ця станція знаходиться в нашому підпорядкуванні. Ми керуємо всіми чотирма станціями, які в експлуатації. Це Запорізька, Рівненська, Хмельницька і Южноукраїнська. А Чорнобильська станція, вона зараз, три блоки там знаходяться на етапі виводу з експлуатації. Сама станція. Це була зупинка на початку 2000-х років. Тому Запорізька станція. Запорізька станція, на сьогодні ситуація там залишається такою ж, якою вона була з моменту захоплення. Окупанти знаходяться на майданчику станції. Ми технічними питаннями керуємо з Києва і по місту. Наш персонал працює. Але він працює під тиском, і керівництво станції безпосередньо погоджує всі питання з головою там військової адміністрації, який не називає себе. Але з ним всі питання по експлуатації станції, вони погоджуються. І після цього, відповідно, виконуються. Вони не втручаються зараз в технічну експлуатацію станції, там перебуває персонал. Ще атому вже близько фактично там місяця вони знаходяться, цей персонал, який також сидить там в кризі-центрі на станції, там же ж вони мешкають, заведено без нашого відома, без відома станції, окупантами, і що вони там роблять, нікому не відомо. Але персонал дуже до них відносяться без поваги, це буде м'яко сказано, кажучи, і до окупантів таке ж саме, тому вони там і зараз не виходять з цих, цього свого кризового центру, і ніхто їх не бачить, що вони там роблять. Що стосується Чорнобильської атомної станції, була інформація у нас і підтверджена інформація від наших джерел з Чорнобильської атомної станції, що там погіршується через те, що ну, по-перше, окупанти роють окопи там в так званому рожевому лісі, да? А цей рожевий ліс найбільш забруднена там територія в Чорнобильській зоні. Взагалі, це саме там, куди осколки оцього топлива попадали, коли їх розкидатори. Там найбільш забруднена територія з точки зрення радіації, тому він і рижий. І це треба було додуматися, там, рити окопи чи якісь укріплення робити. Також про що хочу сказати, по всій території Чорнобильської станції і найбільше в круг самій станції, в Чорнобильській зоні, найбільше в круг самої станції, там є такі пункти ПТЛРВ. ПТЛРВ, пункти тимчасової локалізації радіоактивних відходів, ПТЛРВ. Ось ці пункти, це коли була ця ядерна катастрофа на Чорнобильській атомній станції і був виброс цих радіоактивних забруднюючих речовин, це все збирали в перші дні і ховали куди тільки можливо, щоб тільки вони не видавали радіацію в повітрі, не видавали радіацію. І там дуже багато таких холміків, які знаходяться у ці дуже високо забруднені радіоактивні речовини. Якщо ви їздили, бачили біля Чорнобильської станції, наприклад, ви могли помітити ці холміки, вони по обоїм сторонам дороги, там не дуже великі, але їх там багато. І там спочатку ставили такі, щоб на яких писали, що там знаходиться, а потім згодом і з часом ці флажки всі вони вже були пошкоджені, їх там немає. І була така карта, мапа, на якій було
нанесено всі ці захоронення оцих високоактивних забруднюючих речовин. Зараз, якщо ви проїдете через це поле танком і через всі ці холмики, через всі ці тепер ЛВ, то, звичайно, ви отримаєте такі дози радіації, що ви можете і не дожити до нового дня. Був міжнародний проєкт, який після того, вже декілька років пройшло після катастрофи, і вивчались оці всі захоронення там по території станції на цьому сховищі. І там спеціальні експерти зі спеціальною апаратурою, вони їздили по ним і вивчали, що там взагалі було захоронено в цих холміках. І тому що по характеру опромінення, яке там йшло, там можна було, що можливо було судити, який матеріал там знаходиться. Але це дуже небезпечно. І всі ці мапи, вони знаходяться з української сторони, звичайно, не там, в Чорнобильській зоні, ніхто не знає, де там що розположено. Якщо окупанти наугад роблять собі копі, то ну, боком в поміч, довго вони не притримуються там. У нас є інформація, але підтвердити ми поки що не можемо її, що в Білорусі вже розвернуті деякі медицинські установи, на яких з високим забрудненням перебувають люди, які повернулися з Чорнобильської зони, з числа цих загарбників, які там зараз знаходяться. Але це інформацію зараз ми поки що перебуваємо. Інформація, що вчора в Чорнобильській атомній станції почався відвід цих важкої техніки, яка там знаходиться від американської розвідки, можливо, ви чули про це, і ми, звичайно, зараз довіряємо, що там... Ви підтверджуєте? Ми від наших джерел, ми не можемо це підтвердити, але ви знаєте, як американці говорили, що Путін нападе, і ніхто в це, звичайно, не вірив, але це сталося. Тому зараз те, що вони говорять, ми зараз ретельно перевіряємо. Поки не підтверджується, але ми думаємо, що просто ми цього не бачимо. Будуть надходити сьогодні ще це підтвердження. Побачимо. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи правда, що Україна вже від'єдналася від російських, білоруських електромереж? Бо там же була якась перевірка якраз 23 лютого, да? І ми відключалися. Звичайно, ви бачите, тут взагалі така територія сталася. І ми фактично з 2007 року Україна намагалася вийти у синхронізацію з європейської енергосистемою і від Росії, і від Білорусі. І дуже багато перепон було на політичному рівні, на технічному рівні, і в першу чергу з боку ПІ, це польський оператор, як наш Укренерго, у них такі ж є, вони просто не допускали європейської енергосистеми, а ми можемо з'єднатися там через Румунію, через Польщу тільки, тому що вони наші сусіди. Ось така ситуація. З Румунією нормально було, і з Молдовою було все нормально, а ось Польща займала таку позицію. І врешті-решт, але система ЕНСОЕ, вона на рахунку всіх країн Європейського Союзу, і всі оператори є, там колективні рішення приймаються. Врешті-решт ми отримали рішення на синхронізацію. Для того, щоб відбуватися, потрібно було провести двічі оці іспити чи тестування системи, про які ви говорите. Одне планувалося з 24-27 березня і інше лютого, і інше планувалося на квітень місяць, ще пізніше. Після цього повинна була ще оцінка зроблена цих тестувань, потім перемовини з Європейською комісією, з ЕНСОЕ. Тобто ще була дуже довгий шлях на путі оцього об'єднання. Але саме 24-го як тільки відключилися від них, почалася ця військова агресія, і ми працювали там більше, ніж
20 днів. Повинні ми були працювати тільки 3 дні і після цього записувати дані, там їх аналізувати, але ми 20, більш ніж 20 днів працювали вже в зимовому режимі від Росії. І протягом цих днів, дякуючи зусиллями президента України, тому що це політичне рішення було, і міністра енергетики пана Галущенка, да, які дуже велику роботу насправді провели з європейським комісаром Кадрі Сімсон, і там було дуже багато людей, які заперечували такому підключенню, але рішення було проведено на політичному рівні. І нам дали можливість підключитися до європейської системи без цих дополнительних додаткових тестувань системи. І це було зроблено. І це дуже велика подія. І це, знаєте, як не було щастя, але нещастя допомогло. Зараз ми з'єднані з європейською системою, фактично енергетичною. Безвіз, який говорив президент десь півроку тому, і це дуже сприятлива для нас ситуація. І як закінчиться ця війна, це фактично, ну, буде відслідковано так, як слід, я думаю, всією спільнотою, не тільки тут в Україні, тому дуже великі можливості для нас. Скажіть, а правда, що зараз тут перебуває Рафаель Маріана Гросі, голова МАГАТЕ? І що він саме робить зараз? Розкажіть, будь ласка. Рафаель Маріана Гросі, він прибув позавчора до України, він був на Южній Україні атомній станції з візитом, і нашу делегацію очолював міністр енергетики пан Галущенко, я був в складі делегації. І наш регулятор пан Коріков, тобто ми проводили з ним перемовини по поводу ролі і впливу на ту ситуацію з ядерно-радіаційною безпекою, яка зараз створилася в Україні через цю військову агресію Російської Федерації проти нашої країни. І, звичайно, це вперше в світі така ситуація, коли така розвинута країна, як наша, як Україна, да, а ми насправді другі після Франції в Європі по встановленій потужності наших енергоблоків, 15 у нас енергоблоків ядерних, ну, Росію ми не розглядаємо, а другі після Франції, і в такій країні військова агресія і війна. Повномасштабна війна, агресор заходить, і він використовує важку зброю, і важку, і танки, і електростанціях він. Да, і він заходить на ці атомні станції, і він починає фактично їх обстрілювати з танкової зброї. Такого просто не було. Не було ніколи в стране, в країні, де така роздвинута атомна енергетика, мирна атомна енергетика, я хочу підкреслити, це цивільні ядерні об'єкти, це там неможливо говорити про те, що говорить російська пропаганда, що там, не знаю, мух виводять там, які їх покусають, чи біологічною зброєю, чи що ще, вони видумують, і неможливо там. Навіть технічно неможливо там примінити ядерний матеріал для того, щоб там зробити якісь вибухи. Якщо, звичайно, ви не будете обстрілювати цей ядерний матеріал, станом того, що вони зробили, вони приїхали. Але ось за моєю спиною ви бачите картину, це саме Запорізька атомна станція, 6 енергоблоків. Ось вони от з Києва сюди підійшли танками і пострілювати майданчик Запорізької атомної станції, куди попаде. Тобто без глузду в голові, без якісь цілі, для чого це робили, також ніхто не розуміє. Але вони створили цей акт ядерного тероризму, і всі це розуміють. Якщо ми говоримо про МАГАТЕ, МАГАТЕ також це розуміє. МАГАТЕ зараз пов'язана по рукам і по ногам, наскільки ми розуміємо, тими своїми засновниками, а засновники у них – це Росія,
І крім того, там Сполучені Штати і Франція засновники. Ну, радянські Росія блокує рішення МАГАТЕ, ви хочете сказати? Вона не то, що блокує, але ситуація там в МАГАТЕ така, що перший зам заступник цього Урусі, він Чудаков, це з Москви, бивший керівник московського центру ВАУ. І також дуже багато людей з Росії там працюють. Тобто, і завдання МАГАТЕ, вона не політична організація, вона технічна організація. Їх завдання забезпечити сейфгвардс, да? Тобто гарантії учет ядерного по всьому світі. Вона для того створювалася, коли ядерна зброя була введена, і ось вони його створили. Це основне їх завдання. І відповідно до договору вони повинні контролювати весь ядерний матеріал, який буде в світі використовується, чи виробляється, чи знаходиться. Наприклад, на наших енергоблоках, коли ми завантажуємо свій напальне, вони приїжджають і вони опечатують своїми пломбами повністю після того всі проходи, всі люки, які задіяні були в тому, щоб через них пройшов ядерний матеріал, для того, щоб зафіксувати, що за цей границею знаходиться ядерний матеріал от в такій кількості. І відповідно от до переліку, який ось тут є. Коли ви будете вивантажувати це, вони знову приїдуть, ви вивантажили, вони знову поставлять ціпни. Всі ці касети, все це паливо вони будуть враховувати. Ось зараз ця функція, яку вони використовують по всьому світу, для якої вони були, вони її виконувати на Запорізькій станції, на Чорнобильській станції не можуть. Тобто зараз втрачений контроль МАГАТЕ за ядерним матеріалом, який знаходиться на цих майданчиках. А так, як ми також втратили фізичний контроль за ядерним, тому що фізично наших охоронців немає на Запорізькій атомній станції, в Чорнобильській атомній станції, це зрозуміло, там знаходяться російські загарбники, то ми не можемо бувати і гарантувати те, що з цим ядерним матеріалом нічого зараз не відбувається і не произойде в майбутньому. А скажіть, а була інформація, що на Запорізьку станцію, здається, вони Росатом відправляли? Щось там розповідали, що тепер ви підкоряєтеся Росатому. А що з цим сталося? Ви знаєте, дуже багато є така поговорка «дурак думкою багатіє». Да? І от ці росатомські керівники, ось вони щось вирішили, що вони тепер керують Запорізькою станцією і прислали туди 11 осіб, які там приїхали і сказали, ми ось, ви ж з нами зараз ми вам будемо тут допомагати, йдіть відсюди, щоб ми вас не бачили тут. Згали. Ось з тих пор вони сидять там в кризовому центрі на станції весь цей час, причому це люди, які приїхали, ну, достатньо вони високі технічні позиції там займають, в тому числі головний інженер з Тамбовської станції, заступник головного інженера з ремонту там з Ростовської станції. Причому обидва вони колись працювали на Україні, на Юрській станції, на Хмельницькій атомній станції обидва. Потім вони поїхали туди, досягли позиції головного інженера, заступника головного інженера на російській станції. Зараз вони вирішили морально для них в цій ситуації з цими загарбниками приїхати на крупнішу, саму велику станцію в Європі, Запорізьку, і там щось говорити, що давайте ми вам будемо тут допомагати. Ніхто їх туди не звав, і фактично ні станція, ні ми. І рекомендація була сидіти он там в кризовому центрі, якщо ви вилізете звідси, то буде вам погано. Від персоналу ми не можемо проконтролювати в даному ситуації. Ну вже Росатом не каже, що вони відповідають за Запорізьку станцію, правильно я розумію? Що якось риторика помінялася? Да, я написав це і в МАГАТЕ, і в ВАНО, це інша організація, яка займається фактично Всемирна організація ядерних операторів.
фактично цю інформацію ми надали. І після цього були затребувані там пояснення від Ліхачова, який керує там, і фактично вони заверили, що цього немає, цього не буде, і все таке інше. Одна, але оці вояки, вояки там, вони це кожного разу приходять і говорять, що ви зараз тут Росія, зараз тут Росатом, і наші фахівці ось зараз керувати ваші станції. Ці фахівці ходять по станції. У нас насправді станції вони дуже сучасні по відношенню до такого ж проекту Росії. Зроблено дуже багато заходів по підвищенню безпеки атомних станцій. У нас замінено і дуже багато, в тому числі систем керованими енергоблоками. Вони всі у нас сучасні, які зроблені нашими двома великими виробниками такої техніки, це імпульс і радій. І системи стоять на наших станціях, і це ці російські спеціалісти, вони ходять відкрити рота. Вони приїхали тут нас учити, як з Росатом керувати цими блоками. Ну, це нісенітне це, насправді, але, ну, що там рівень розвідку цих військових, які думають, що це можливо зробити, він звичайно. Зрозуміло. А є ще таке питання. От у нас є Національний научний центр Харківський фізико-технічний інститут, в якому знаходиться також ядерний реактор. Я не знаю, чи він, скоріше за все, він не в вашому колі відповідальності, але там також загружено 37 топливних ядерних елементів. І вони стріляють по Харкову з артилерії. Наскільки це небезпечно? Звичайно, це небезпечно. Небезпека стріляєте по будь-якому ядерному матеріалу в тому, що ви в нього попадете, і коли ви потрапите в цей матеріал з цих своїми снарядами, так його може розкидати. Це те, що сталося в Чорнобильській атомній станції. Коли, ну, там не обстріли були, але там був взрив, паровий взрив внутрі реактора, і цим взривом просто розорвало всі границі, в яких перебував ядерний матеріал, і його розорвало на куски, розкидало по всій території, і ось все забруднення, це з того і пішло. Та ж сама ситуація і тут. Якщо ви розірвете оці границі і розірвете реактор, то у вас ядерний матеріал розлетиться і по великій території, і створить оце. Залежить тільки, скільки там у вас ядерного матеріалу. Тут, звичайно, менше, ніж в Чорнобилі, в Харкові знаходиться. Але вони що творять, так? Тобто їх не цікавить, ядерний це об'єкт, чи цивільний об'єкт, чи це дитсадочок, чи це бомбосховище, вони таке враження, що там рішення приймають, ну, люди, які у яких взагалі немає ні моралі, ніяких принципів, нічого. Ось поставлена нам задача от стріляти туди, я туди і стріляю, а ти щось подумав, куди ти стріляєш? Ні, це вже інше питання, це вже я, мені не положено цього думати. По-іншому, об'ясніть, чому вони з 6-го, фактично, 6 березня вони перший раз обстріляли цей Харківський інститут, потім 7-го обстріляли, причому їм сказали на всіх уровнях, знизу доверху, що це ядерний об'єкт, потім вони 27-го його ще раз обстріляли. Тут пошкоджені всі зовнішні там приміщення цього реактора. Реактор поки що не потрапив туди снаряді, але це звичайно небезпечно. Цей реактор підкритичний, і там немає, він взагалі не передбачений для того, щоб його виводити на критику, але під критикою в підкритичному стані він використовується для того, щоб проводити наукові експерименти на тих нейтронних потоках, які там створюються в період його роботи
в той же самой підкритики. І це такий самий ядерний матеріал, який буде дуже забруднюючим, якщо буде розрушений. І правильно я розумію, що якщо він буде обстріляний і станеться вибух, то постраждає не тільки Харків, але й Білгородська область і прилеглі території Російської Федерації. Ну, що стосується Харкова, саме оцього реактора, я не думаю, що будуть такі великі наслідки, тому що матеріалу не дуже багато там. Ага. Все залежить, скільки матеріалів. Якщо ми говоримо про Запорізьку станцію, там дуже багато ядерного матеріалу. Якщо вони розбили хоча один реактор, всі цілі, про які ви говорите, вони були. І в тому числі, коли 4-го вони обстрілювали, 4 березня вони обстрілювали Запорізьку атомну станцію, фактично вітер був в напрямку Ростовської області, там би накрило Ростовську область. Бачила мапу, яку публікували Енергоатом, і я бачила, що вони б накрили аж до Астрахані, цезієм, да, якимось, вони б забрудняли свою ж територію. Ну, це, звичайно, цього не сталося, і дякуючи Богу, чи дякуючи, я не знаю, кому, але дуже близько було до катастрофи. Тоді в цю ніч. Ну, і останнє таке коротке питання. Взагалі зараз тих потужностей, які виробляє Енергоатом, достатньо для України? Ми не робимося без світла через недостачу електроенергії? Так, зараз, ну, по-перше, ми зараз з'єднані з Енсою. Таким чином у нас взагалі не може бути дефіциту, тому що енергосистема Енсою дуже, і вони мають достатньо електроенергії, щоб повністю закривати всі провали в енергосистемі, які є в тих енергосистемах, які до них під'єднані. То одне. Друге питання, що на сьогодні значно через військову ситуацію знижено споживання електрики в Україні. І фактично ми, якщо ви пам'ятаєте, ми 2 місяці тому працювали всіма енергоблоками на повній потужності, 15 енергоблоків. Зараз у нас працює 9 енергоблоків, і фактично на частка з цих енергоблоків розвантажена, тільки 2 енергоблоки працюють, 3 енергоблоки там просто в резерві зараз у нас перебувають, один в ремонті. Тобто у нас достатньо зараз потужності і в енергосистемі достатньо потужності для того, щоб повністю забезпечувати все необхідне споживання в Україні, те, що зараз є. Дякую вам дуже. Нагадаю, що це були хроніки війни з Тетяною Поповою. Ми говорили на 36-й день війни з Петром Котіним, це голова Енергоатому. Підписуйтеся на канал Ісландія, підписуйтеся на мій канал, допомагайте нашим ЗСУ. Розповсюджуйте посилання на це відео у ваших соцмережах, щоб більше людей могло побачити цю інформацію. Дякую вам, Петро. Дуже дякую вам. На все добре.